Шахові надії Прикарпаття. Чергові змагання серед дітей 2006 року народження відбулися в Івано-Франківську. Змагалися у двох видах. У турнірі взяли участь і коломияни. Про результати розкажемо далі. В обласному дитячому шаховому клубі Івано-Франківська відбулися змагання серед дітей віком 2006 року народження і молодші під назвою «Шахові надії Прикарпаття». Змагалися у двох видах – швидкі та блискавичні. Мета – підвищення майстерності юних та виявлення сильніших для участі в інших змаганнях. У першому турнірі «Швидкі шахи» грали 47 учасників за швейцарською системою. У 7 турів контроль часу по 10 хвилин кожному учаснику і на всю партію. У підсумку добре виступили коломияни Святослав Єроменко, природничо-математичний ліцей, і Максим Кузьмин із Саджівки. Вони посіли друге і третє місця із результатом по 6 балів кожний. У вікових групах кращі результати показали Валентин Марусяк з першої школи та Олег Кузьмин з Саджівки. Серед дівчат у своїх групах успішно грали Ангеліна Бойчук, Соломія Киселиця і Андріана Дмитрук. Призерів і кращих нагородили грамотами і медалями. У другому змаганні блискавична гра від Коломиї. Найкраще виступили Валентин Марусяк з першої школи та Святослав Єрьоменко з математичного ліцею. А також два брати Олег і Максим Кузьмин із Саджівки. Серед дівчат – Ангеліна Бойчук і Андріана Дмитрук. За двома показниками змагань найкраще виступив Максим Кузьмин з Саджівки. Він отримав головний приз – кубок за перемогу. Голова громадської організації шахістів Василь Слободян.